І знову сумна звістка надійшла до жителів нашого міста. Сьогодні ми прощаємось з героєм країни, з героєм нашого міста, військовослужбовцем Збройних сил України, старшим сержантом Паршуком Олександром Леонідовичем, який народився 4 липня 1981 року в місті Жовті Води Дніпропетровської області. В 1997 році закінчив 9 класів середньої загальноосвітньої школи номер 6 міста Жовті Води. В 2000 році закінчив вище професійне училище номер 70 і отримав кваліфікацію електрогазозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. В 2008 році закінчив вищий навчальний заклад Східноєвропейський університет за напрямком економіка і підприємництво. Останній час працював у товаристві з обмеженою відповідальністю СК «Стройінвест» в місті Дніпро. Проходив строкову військову службу з листопада 2000 року по квітень 2002 року. 12 березня 2015 року на підставі указу президента України призваний на військову службу по мобілізації. На протязі 2015-2016 років приймав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Мав статус учасника бойових дій. В 2016 році нагороджений подякою командира військової частини за мужність та відвагу під час виконання військового обов'язку по захисту недоторканності та територіальної цілісності України за високий професіоналізм та патріотизм. На підставі указу президента України про мобілізацію 26 лютого 2022 року був призваний на військову службу по мобілізації 4-м відділом у місті Жовті Води Кам'янського РТЦК та СП та направлений до військової частини. Служив на посаді головного сержанта, командира роти охорони бригадної артилерійської групи. 17 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання в зоні бойових дій, мужньо виконавши військовий обов'язок, загинув поблизу населеного пункту Заводи Ізюмського району Харківської області. Паршук Олександр був справжнім патріотом своєї батьківщини. Він не зміг спокійно сидіти вдома, коли Росія розпочала широкомасштабне вторгнення. Чоловік, не вагаючись, пішов захищати Україну як в 2015 році, так і в 2022. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність та незалежність України. На віки вічні його ім'я буде вписано в історію нашої громади та України як воїна-героя. У Олександра Леонідовича залишилася мати Лідія Володимирівна, батько Леонід Федорович, дружина Інна Петрівна, доньки Валерія та Івана і рідна сестра Світлана. У журбі над батьками безкрилими схилять голови верби сумні. Пливе кача під хмарами сивими, козак плине у вічність в труні. Птахом вільним лети в небо, янгол мій, я ж сльозми твою вмию труну. Біль нестерпний нестимо до вічна свій, проклинаючи люту війну. Плине кача, підіймуть, плине кача, підіймуть твою труну, і чоло до землі схиле люд. Ти ціною життя зупиняв війну. Тобі слава летить звідусюд. Прощавай, прощавай, рідний братик мій. Зупинилося наше життя. Світ дитинства на двох веселкових мрій. У труні упливе в небуття. Чорна хустка не личить. Матусі, брат, вона боляче так голосить. Наш татусь з тих нестерпних і вбивчих втрат
з почернілим обличчям стоїть. Як же боляче, рідний мій, боляче. Будь же проклят навіки наш кат, все його покоління вороняче. А тобі вічна слава, мій брат. Птахом вільним лети в небо, янгол мій. Я дякую вам, люди, що прийшли вшанувати і провести в останній шлях мого брата. Я дякую особисто герою України, який пройшов полон і тортури Ігорю Олейнику, який, незважаючи на відстань, на стан здоров'я, прийшов сюди, щоб вшанувати, щоб провести в останній шлях і зробити те, що не зміг мій брат, не встиг. Я дякую кожному з вас за те, що пройшли разом зі мною цей довгий шлях пошуків. Дякую за обійми. Дякую за віру. Дякую за молитви. На жаль, дива не встала. Мій брат загинув. Загинув 17 квітня під час пекельного бою в місті Заводи Ізюмського району Харківської області. Під час того бою мій брат евакував побратимів поранених. Мені побратими розповідали, як мій брат врятував життя місцевого, зашиваючи йому рани. Мій брат відчайдушно намагався врятувати побратимів покинутих, які залишились в небезпеці. Він наближався до ворога так близько, що, мабуть, бачив їх очі, вбивць своїх. Він був поранений. Хлопці намагалися йому допомогти. Але страшні обстріли, вибухи, які я чула, коли розмовляла востаннє з ним, вирішили його долю. Мій брат стікав кров'ю і залишився на довгий час на випаленій орками землі. Коли я проїхала дорогами Ізюму одразу після звільнення, я зрозуміла, чому ті хлопці, які залишились там загиблими, стояли до останнього, бо я бачила на власні очі сліди війни і розуміла тільки тоді, настільки це поруч, ця вбивча сила з нами, що вони захищали нас, що вони знали, що залишаються там на смерті, більше ніколи не обіймуть своїх рідних. Я прошу вас, люди, не забувайте, ніколи не забувайте, якою ціною, яким болем нам дістається наша свобода. Розповідайте своїм поколінням, своїм дітям, онукам, правнукам. Нехай знають вони свого ворога в обличчя, нехай пам'ятають, хто вбивав нас. І нехай, щоб ніколи більше не майоріли чужі прапори над землею нашою, щоб більше ніколи не червоніла наша земля від крові нашої, щоб батьки не ховали козаків своїх. На жаль, сьогодні Україна розділилася на два світи. Одна жирує, а друга кричить від болю. Коли я, кричавши від болю, намагалася припинити танці, чоловік викрикнув мені в обличчя ворожнечою мовою: «Пошел, значит, устраивала. У каждого із нас своя Україна і свій устав. Я хочу довести таким, що поки ця Україна не буде єдиною для всіх нас, поки нас битимуть, поки нас будуть принижувати, що тільки в єдинстві нашому сила наша, єдина мова, бо з мови починається нація, єдинство в боротьбі проти ворога. Я закликала в єдинстві в горі, бо не має бути так, що це горе лише їхня, бо їхня дитина віддала життя за всю Україну і за всіх нас». Я запитала у побратимів, яке було останнє слово мого брата. Мій брат сказав: «Там мої хлопці, я їх не покину, тому я вийшла сюди, щоб сказати,
Я вийшла сюди, щоб закричати на увесь світ саме тобі, брату мій. Я пишаюся тобою, рідний мій, бо ти є символ мужності, незламності. Ти є приклад тої мужності. Ти один з тих, завдяки кому живемо ми всі сьогодні. Ти завдяки кому тримається і б'ється серце України. І я прошу вас, батьки, прийняти вибір Сашка і зрозуміти, що він вирішив прожити ще одну хвилину і загинути як справжній козак, воїн, мужик, а не прожити невідомо стільки, щоб померти зрадником. Ти, брат мій, один з тих, кому люди кричать вслід: «Слава герою! Слава тобі, герою мій! Вічна слава тобі, герою мій, рідненький!» «По блаженну спинню вічний покій! Подай, Господи, спочилому рабу твоєму, герою Україну, України воїну Олександр, і сотвори йому вічною пам'ять!» Дорогі брати і сестри, сьогодні сумна звістка зібрала нас знову, тому що ми втрачаємо одних із найкращих. Втрачаємо тих, хто дійсно любив не тільки свою сім'ю, але нашу Україну, нашу громаду. Це ті воїни, які, одягнувши на себе військову форму, пішли на передову, щоб захистити нас з вами. Завдяки яким сьогодні ми можемо жити під мирним небом, маємо можливість працювати на своїх роботах, діти мають можливість навчатись, і ми маємо можливість бути вільними і незалежними. Для нас є різниця, якою мовою ми говоримо і якою мовою ми підносимо молитви до Господа. Для цього і Господь змішав мови для апостолів і дав кожному говорити різними мовами для всіх племен і всіх народів. Тільки та людина, яка себе не поважає, завжди говорить мовою своїх начальників, а ті люди є рабами, вони є невільними. І, як кажуть, що раби не можуть попасти до Царства Божого. І сьогодні ми чули в Євангелії слова: ті, хто творив добро, воскреснуть для життя вічного, а ті, хто чинив зло, для суду. І ми віримо і знаємо, що всі наші воїни, всі захисники, які відійшли у вічність і віддали найдорожче, що є в людини, це життя, попадуть у життя вічне, де немає вже більше ні смутку, де немає ні печалі, ні хвороби, ні зітхань, але життя безконечне. Це ті герої, на яких повинні ми будувати нашу майбутню історію. Але повинні добре пам'ятати про минуле. Бо хто не пам'ятає минулого, той є людиною без майбутнього. І тому сьогодні, віддаючи шану герою України Олександру, просімо, щоб Господь душу його прийняв і упокоїв разом з усіма святими. А всім воїнам, які сьогодні стоять на передовій Божого захисту, покрову від Пресвятої Богородиці, щоб вернулись всі живими і здоровими додому. І пам'ятаємо, що з нами правда, з нами Бог і за нами перемога. Слава Україні!